Останні події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Державний сервіс, у яких умовах доводиться їздити пасажирам Укрзалізниці і коли нарешті на коліях наведуть в порядок. Ціна розбрату. Дональд Трамп погрожує закрити кордони з Мексикою, якщо Конгрес не виділить гроші на будівництво муру. Наскільки серйозний ультиматум? Розкладний автомобіль. В Ізраїлі розробили машину-трансформер. Коли нові електрокари з'являться на дорогах? Передноворічне затишшя на Донбасі. За минулу добу бойовики лише один раз порушили режим припинення вогню в районі селища Новотошківське Луганськівської області. Вони обстріляли позиції наших військових із БМП. Втрат серед наших армійців немає. Застосування забороненого озброєння не зафіксовано. Докладніше про події на передовій розкаже Ігор Леванок. Видач, зайшли не місцеві, тому що вже ми навчились розлічати, коли місцеві працюють і коли приїжджають спеці. Передові позиції наших військових в районі селища Зайцевого. Армійці кажуть, днями на тому боці знову з'явилися гості з Запоребрика. Вирішили перевірити пильність наших військових. Зненацька почали атакувати один з опорних пунктів. Ну, грамотно працювали. Так жорстко, звісно, була перестрілка, але... Було кілька намагань проникнути, але повремя обнаружено і відрізані були. У те, що окупанти дотримуватимуться новорічного перемир'я, наші солдати не вірять. Кажуть, нерідко вони влаштовують показові провокації, стріляють навіть по своїм. Наші бійці розповідають, зазвичай таке відбувається заради потрібної картинки для пропагандистських каналів. Видно ж їхня територія. Ми ж теж це бачимо прекрасно, що це зняття фільму. Це вже, кстати, не вперше, а зачастую таке буває у них. Техніка є, у них от заметно було, що людей поповнення, ну, було. Нова техніка з'явилась, ну, більше от БМП, то, ну, позаїжджали, гусеніцю заїхала. Це Владислав. Йому 22 роки, родом з Чернігівщини. Пішов воювати, коли було 19. У мирному житті вчився на залізничника, грав за один з футбольних клубів. Нині пріоритети хлопця змінилися. Він хоче стати офіцером українського війська. Смотриш по телевізору, да? Как, ну, друзі, колеги гибнуть, да? Ну, і как бы землю забирають. Ну, у мене ще є просто Крим, у мене бабушка оттуда і дедушка, ну, мама оттуда. Как бы тоже, ну, є мотивація. Попри напружене становище на фронті, солдати на передовій теж готуються до Нового року. Меню невибагливе. Про нього обіцяє подбати фронтовий кухар дядя Саша. Збираємося олів'є приготувати. Постараємося кілька каш і борщ зварити. Без червоної ікри? Да, ні, червоної ікри явно. А риби фугу? Ні, фугу не буде. Бійці кажуть, тут новорічна ніч мало чим відрізнятиметься від інших. Розслаблятися ніколи, тож більшість часу солдатам доведеться провести біля кулеметів в очікуванні ворожих провокацій та обстрілів. Ну, ми не розслабляємося тут. Якщо попруть, добро пожаловать, как бы, ну, встретим, як положено. З Донецької області Ігор Левонок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер». У Запоріжжі сьогодні урочисто відкрили мурал єдності різних поколінь захисників України. Присвятили подію сторіччю Української революції. На величезній стіні три постаті. Перша – збірний образ запорізького козака, друга – боєць сучасної української армії, а поміж ними – постать історична – полковник-арміонер Петро Болбочан. Саме його дивізія у 1918-му здійснила успішний похід на Крим і підняла у Севастополі прапор України. Працювала над масштабним малюнком упродовж кількох тижнів. Планується, що цей стінопис започаткує низку арт-об'єктів патріотичного спрямування. У дні 17-го, в січні 18-го, саме тут, в Старому Олександрівському, відбувалися бої між представниками української влади і російських більшовиків. На жаль, тоді ми програли, але після встановлення влади більшовиків тимчасово саме в Олександрівську почалися репресії, розстріли інтелігенції, заборона церкви. Тобто маємо пам'ятати, не згуртувавшись, пропускаємо ворога і потім знищується українська культура.
80 нових квартир. Такий подарунок до Нового року отримали бійці 92-ї бригади, що базуються на Харківщині. Військовослужбовці тільки-но повернулися із зони проведення операції об'єднаних сил і тепер мають приємні клопоти. З вояками поспілкувалася Світлана Шакера. Біля двох нових будинків у Башкирівці граються діти, а поруч шикуються військові. Усі вони бійці 92-ї бригади. На фронті вже не перший рік. У 14-му році по першій повістці я прийшов одразу. В воєнкоматі були збори. Після зборів нас одразу зі зборів мобілізували. Ну, в 15-му році я підписав контракт на особливий період. Так що з 16-го року я в 92-й бригаді. Бійці урочисто отримують ключі від нових квартир. Двоє-трикімнатні оселі тепер їхнє житло. Да, це мій новий дом. Я сподіваюся, що тут будемо щасливі. Я і моїх два сина, прежде всього. Сергій Гришин у свою квартиру першим запускає кота. Персик мружиться і ніяковіє від спалахів фотокамер. Це у нас з Авдіївки, це саме бригадний кот, так що... Це у нас, кажеться, син полка. Дмитро Швець разом з дружиною Ольгою та донечкою змінили не одну квартиру. Тепер п'ють чай у своїй трикімнатній. Чесно, до останнього не вірили. Так би, ну, слава Богу, звершилось, наконец-то вже своє жильё. Очень рады. Приємно вразило, да. Що, ну, бачите, да, і ремонт зроблено вже, і тепло. Так що, приємно вразило, да. Волонтер Дмитро Борцов з рук міністра отримав державну нагороду за підготовку кулеметників. Ми учимо людей не стріляти в ту сторону, а стріляти в цілі. Тобто зробити все це дуже швидко, дуже ефективно і з мінімальним ризиком для себе. А цю медико-санітарну машину, яку отримали в подарунок, військові вже називають ангелом. Дуже тяжко виконувати завдання, коли техніка, ну, скажімо так, на грані фолу. От. Тому це в нас, як би сказати, з'явився новий ангел в нашій роті, який врятує не одне життя наших побратимів. Програма із забезпечення військових житлом на Харківщині працює вже 3 роки. Будемо в подальшому підтримувати і військових, тому що в Харківській області десь біля 2000 знаходиться на квартирному обліку, 2000 військовослужбовців. А для ветеранів і воїнів бойових дій на сході нашої держави в області розпочато програму, яку... Ми 3 роки поспіль виконували. Це забезпечення покупка нових квартир, коли 60% від вартості нової квартири оплачує сам ветеран і воїн АТО або ООС, а 40% забезпечує область. Цю програму ми продовжуємо на наступні 3 роки, вже виділено фінансування. Міністр оборони пообіцяв військовим, що наступного року для них закуплять нову зброю і будуватимуть житло. Уже майже готові гуртожитки. Вони на 70% готові, на 350 чоловік. І ми закладаємо ще один будинок для сержантського складу. І завершимо будівництво третього будинку на 40 квартир. І ще я казав, що для Харківського гарнізону в цьому році ми закупили 101 квартиру. Це вже в Харкові для інших військових частин, які знаходяться в Харкові і в Харківській області. А поки що для військових спростили механізм компенсації за житло, яке доводиться орендувати. До того ж, на відшкодування можуть розраховувати не лише офіцери. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. У центрі Івано-Франківська застрелили чоловіка. Вбивця під'їхав до жертви на автівці без номерних знаків і вистрелив кілька разів. На місці злочину правоохоронці знайшли 3 гільзи. Чоловік отримав вогнепальні поранення шиї, від яких помер на місці. За попередньою інформацією, вбитий 60-річний місцевий житель. Як повідомляють місцеві ЗМІ, загиблий нібито пов'язаний з кримінальним світом. Машину, на якій, ймовірно, тікав зловмисник, знайшли спаленою в одному з мікрорайонів міста. Особу вбивці поліцейські вже встановили. В області проводять спецоперацію з затримання злочинця. Одразу ж керівником головного управління було введено оперативний план «Сирена», направлено на місце події слідчо-оперативну групу. На даний час проводяться першочергові слідчі розшукові дії, спрямовані на встановлення обставин вчиненого злочину та проводиться документування вказаної події. Особа загиблого встановлена, проводиться досудове розслідування. Зареєстровано кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 115, це є умисне вбивство.
З 1 січня в країні підвищується ціна на газ, а за нею і тарифи на тепло та гарячу воду для населення. У середньому розцінки зростуть від 12 до 24% залежно від регіону. Хоча ціну на газ можна зменшити мінімум удвічі. У цьому впевнений засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За його словами, відповідний законопроект уже зареєстровано в парламенті. Це рішення приймається на політичному рівні, тому що ці ціни на тарифи, ціни на газ, які були збільшені 8 разів, вони привели до того, що люди почали відмовляти від благ цивілізації. І просто виштовхують цього. І я особисто бачив на власні очі, це масові випадки, коли люди закривали газ і йшли в ліс або в сад до себе рубати дрова і топити дровами. Тобто їх повернуло навіть не в минулий вік, а в позаминуле. У нас діяла програма газифікації. Я її проводив як міністр, у нас 67% селищ і міст в країні газифіковано. І це благо, тому що газ – це цивілізація. І те, що сьогодні людей виштовхнула сьогоднішня влада з цивілізації, це найбільш ганебна річ. Вони не в змозі сплачувати такі тарифи, а намагання ще підняти їх з 1 січня – це взагалі буде катастрофа. Після зміни влади ми, звісно, це відмінимо. У нас підготовлений і лежить в парламенті вже законопроект 9403, який не має жодного там ознак популізму. Він просто показує, яка економічно обґрунтована ціна на газ повинна бути сьогодні для всіх категорій споживачів. Ця ціна повинна бути не вища, ніж 4820 гривень сьогоднішньої кон'юнктури імпортованого газу і собівартості газу власного видобутку. І такий закон буде прийнятий після зміни влади. Я впевнений, що сьогоднішня влада буде блокувати це, ми будемо наполягати, але кардинально ми питання вирішимо після того, як сьогоднішня влада війде в історію. З літака до зали Верховної Ради Олег Ляшко закликає колег повернутися з відпусток на позачергове засідання парламенту, аби прийняти мораторій на підвищення комунальних тарифів. За його словами, українці не можуть платити за новими розцінками, і про це свідчить зростання заборгованості за комірне. Лідер радикалів переконаний, справедливі тарифи, перегляд порядку нарахування субсидій та перерахунок зарплати пенсій – найкращий подарунок українцям до свят. Знаємо, як виправити ці помилки. Кожен депутат має повернутися із своїх закордонних мальдівських, канарських округів і зібратися на позачергове засідання Верховної Ради з одним питанням – прийняття мораторію на підвищення вартості тарифів. Ми вимагаємо від уряду переглянути програму субсидій, адже очевидно, що вона не працює. Уряд має прийняти такі програми, щоб кожна українська сім'я, яка того потребує, була захищена субсидіями. Ми вимагаємо від уряду скасувати своє несправедливе рішення про підвищення цін на газ, внаслідок чого страждає кожна українська сім'я. Бруд та сморід. Так, про українські потяги відгукуються пасажири, особливо ті, кому довелося нещодавно їхати в дешевих плацкартних вагонах. Є що розказати і пасажирам електричок, і з поціновувачами української залізниці поспілкувалася Христина Гашенко. В інтернеті просто безліч відео про українські потяги, і ржаві умивальники та брудні унітази, вікна зі шпаринами і таргани у вагонах. А це нещодавній допис львів'янки. Галина Гузьо їхала 250-м потягом Чернівці-Київ. За квиток у вагоні купе заплатила 255 гривень. Каже, з постільною білизною пощастило. Це єдине, що було чистим у вагоні. В цьому вагоні дуже сильно смерділо. Перепрошую, це такий був страшний запах, що спати просто неможливо було. Таке враження, що це був суцільний туалет. До головного вокзалу Львова прибуває потяг Харків-Львів. Пасажири про поїздку лишень жартують. Тепло не дуло. Полички не падали так, як у рахівському поїзді. Ольга за свій квиток у вагоні купе до Львова із Харкова заплатила 520 гривень. Це на 400 гривень дешевше, аніж в інших потягах цього напрямку. Дівчина розповідає, там умови бувають дещо кращі. Оновлювати треба, тобто, можливо, обивку на сидіннях, якось санітарні умови. Але категорія бюджетна повинна залишитися все-таки. Тобто я би користувалася таким потягом ще. У черзі стоять пасажири на електричку Львів-Ужгород. Спеціального обладнання, щоб сканувати квитки, у провідників немає. 101 наліво. А як ви можете перевірити?
перевірити, чи це справжній квиток, чи це не справжній. А відкривають посадочний квиточок. Через великі черги електронні квитки провідники в електричці сканують на око. Спеціальні штрих-коди перевіряють за допомогою обладнання тільки після відправлення. До слова, на всю електричку тут єдиний сканер. Допоки люди стоять у черзі, розпитуємо їх про чистоту у вагонах. Туалети жахливі дуже. Зайти неможливо. Води немає в туалеті. Так що, але що зробиш, мусиш їхати. Провідники запевняють, у вагонах чисто, самі прибирають. Кожен день прибирається, миється і миємо особисто ми самі. Якщо він вже вертається назад, то може бути, бо вже прослідував туди і назад. Там прибирається сухе прибирання, а вологіння, а звідси завжди вологі. Зняти на відеокамеру чистоту в потягах в «Укрзалізниці» нам не дозволили. Мовляв, зупинка призначена лише для посадки пасажирів. А от прокоментувати ситуацію щодо санітарних умов пообіцяли уже після свят. Андрій Кравець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львів. Боротьба за патріотику. Понад рік тривало протистояння довкола будівництва житлового комплексу на столичних Осокорках. І зрештою інвесторам вдалося відстояти законне право на зведення житла. Як це було, розкаже Даніл Снісар. Тітушки, криваві бійки, знищення будівельної техніки. Граючи на емоціях місцевих жителів, псевдоактивісти неодноразово атакували будмайданчик патріотики на озерах. У такий спосіб начебто переймалися питанням екології. Та згодом інвестори з'ясували, підбурювали людей деякі столичні депутати. Руками людей намагалися позбавити Аркада будівництва законного права на цю землю. Ці політики і люди не думають про те, що страждають сім'ї, які вже купили ці квартири. Що робити? І чому ці активісти зараз розказують, де нам жити? Члени організації «Екопарк Осокорки» намагалися скасувати будівництво через суд. На думку юристів, аби просто затягнути час і не дати зайти техніці на будмайданчик. Аргументи захисту виявилися безапеляційними. Контакт «Будсервіс» пройшов усі необхідні перевірки, отримав дозвільну документацію на зведення комплексу. Департаментом містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської ради було прийнято рішення саме про відповідність будівництва зазначеного вище об'єкта вимогам містобудівної документації. У цей час фінансуванням організації «Екопарк Осокорки» зацікавилась податкова та СБУ. Оперативники провели обшуки у будинку голови екопарку і зрештою затримали Олександра Пилипенка на подвір'ї власного будинку. До спроби мирного врегулювання конфлікту вдався сам забудовник. Аркада будівництва вирішила взяти на повне забезпечення усю рекреаційну територію, обслуговування водойм і створення зелених зон у майбутньому мікрорайоні. При цьому до обговорення запросили усіх охочих, та опоненти своєї радикальної позиції не змінили. Увірвався терпець і у сотень інвесторів, які вклали гроші у будівництво. Вкладники кілька разів з мітингами виходили під столичну адміністрацію, вимагаючи від чиновників захистити родини від рейдерів. Законність патріотики на озерах тоді підтвердив Віталій Кличко, а комітет міськради вирішив не виносити на розгляд у другому читанні сесії проект про розірвання угоди на оренду землі. Згодом чиновники скликали засідання будівельно-архітектурної ради за ініціативи компанії-забудовника. Це вперше за останні роки, коли забудовник сам приходить на містобудівну раду для того, щоб почути думку, фахову думку фахівців в залі містобудівної ради. Архітектори більшістю підтримали будівництво на Осокорках, як це й передбачено генпланом Києва. Безумовно, територію, як би не хотілося зберігати в такому дійсному виді, прийдеться осваювати та закон розвитку городів. Вважати цілком прийнятним архітектурно-планування і об'ємно-просторові рішення проєкту комплексної забудови території мікрорайонів 1-2 та 2А житлового масиву Осокорків Центральний. Зауваження експертів забудовник пообіцяв врахувати і представити модернізований проєкт. Це зроблять вже після новорічних свят. Кожен новий рік – це сподівання на оновлення і шанс зробити те, чого не вдавалося раніше. Ми бажаємо вам, щоб нарешті такий шанс став для вас реальністю. Нехай ці прекрасні світлі зимові свята принесуть в наш дім мир, спокій, злагоду і впевненість у майбутньому. До роботи у січні повернуться і будівельники. За планом у них підготовка земляного покриву до закладання фундаменту під житлові будинки патріотики на озерах. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер».
Туреччина підтримує територіальну цілісність Сирії. Однак турецькі війська залишать країну тільки після повного знищення терористичних організацій на її територію. Таку заяву зробив президент Туреччини Реджеп Ердоган. За його словами, головна мета турецької воєнної операції на півночі Сирії – повністю звільнити регіон від терористів. Тож вона не обмежиться тільки штурмом міста Манбідж. Також Ердоган спростував інформацію про перехід міста в руки сирійського уряду. Наша головна мета – дати відсіч курдським загонам народної самооборони. Ми проти поділу Сирії і прагнемо лише виведення терористичних організацій з регіону. Щойно ми досягнемо цієї мети, місія Туреччини в Сирії завершиться. Сполучені Штати можуть повністю закрити кордони з Мексикою. Зробити це пригрозив Дональд Трамп, якщо Конгрес не виділить гроші на стіну. Нагадаю, через чвари господаря Білого Дому із сенаторами у Штатах уже 9-й день не працює уряд. Більше розкаже Олексій Пшемиський. Або стіна, або повне перекриття кордону. Президент Трамп висунув Конгресу ультиматум. Як зазвичай, опублікував його через свій аккаунт у Твіттері. Ми будемо змушені повністю закрити кордон на півдні країни, якщо демократи, які встромляють нам палки в колеса, не дадуть гроші на завершення стіни. Також треба змінити недолугі міграційні закони, що лежать на нас непосильним тягарем. Не віриться, що колись Конгрес і президент США взагалі ухвалили їх. Гроші на стіну – 5 мільярдів доларів, які президент хоче закласти в бюджет. Це лише чверть необхідної суми. Побудувати стіну на кордоні з Мексикою – головна обіцянка ще Трампа, кандидата в президенти. Та демократи в Конгресі вважають це популізмом. У Конгресі заявили, не стануть фінансувати чергову передвиборчу кампанію глави Білого Дому. Величезна сума – 5 мільярдів – викликала підозри не лише у опозиційних президенту демократів, але й серед його поплічників – республіканців. На капіталістському пагорбі проєкт стіни назвали пам'ятником Трампу, який він хоче звести за рахунок платників податків. Та от як вирішити проблему нелегальних мігрантів, у Конгресу поки що відповіді немає. Південний кордон США вже часом нагадує гарячу точку із тисячами людей, які щодня намагаються взяти його штурмом. Періодично доходить і до сутичок із прикордонниками. Більшість нелегалів вважають, переїхати у США – це їхнє право. Сполучені Штати давали гроші владі Гондурасу, але вона нічого не зробила для людей. Це провина Трампа, що він навіть не хоче знати, як витрачаються ці кошти. І тепер нам доводиться тікати. Тому ми тут. Повне перекриття кордону вдарить насамперед по американській економіці. Мексика – третій найбільший торговий партнер Сполучених Штатів. За цей рік товарообіг між країнами становив півтрильйона доларів. І якщо кордон закриють на замок, торгівля зупиниться. Навряд чи успішний бізнесмен Трамп не знає про це. А тому американські конгресмени вже назвали його погрозу черговим блефом. Як далеко президент піде, аби виконати обіцянку, яку дав американцям, невдовзі побачимо. Адже наступного тижня Трамп втратить підтримку більшості в Конгресі, а тому, ймовірно, зробить усе, аби отримати гроші. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьомінка. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер». У Франції відбулися чергові акції протесту жовтих жилетів. Активісти протесного руху підпалили двері Банку Франції у Руані, закидали правоохоронців яйцями і петардами та вигукували гасла з критикою президента Макрона. Маніфестація пройшла у рамках 7-го дня загальнонаціональних протестів проти зростання цін продуктів. Більше як 1000 людей взяли участь у демонстраціях у Парижі, Нанці та Марселі, та близько 2500 протестувальників зібралися в Бордо. Ми продовжуватимемо доти, доки Макрон не здасться і не дасть нам те, на що ми заслуговуємо. Більшу купівельну спроможність, нижчі податки і нормальне життя, протягом якого нам не потрібно буде затягувати паски дедалі тугіше щомісяця. Ми не хочемо працювати і при цьому постійно казати собі і своїм дітям, що нам на щось не вистачає грошей. Мій син дивується, що у працюючої людини може виникнути така ситуація. Це дійсно ненормально. Не оминули мітинги і Сербію. У Белграді тисячі людей вийшли на протест проти президента Олександра Вучича і його сербської прогресивної партії. Протестувальники пройшли центром столиці, скандуючи «Вучич – злодій». Демонстранти вимагали незалежності для ЗМІ та припинення нападів на журналістів і опозиційних політиків. Подібні протести проходять у Сербії вже четверті вихідні поспіль. Найбільша акція очікується 16 січня у річницю вбивства в Косові сербського політика Олівера Івановича.
Люди вийшли сьогодні на вулиці, тому що їм остогидло несправедливість, корупція, жорстокість і здирництво. Вони вже ситі цим по горло. На жаль, у нашій країні з усіма бідами неможливо боротися за допомогою правових інституцій. Їх, вважайте, не існує. Саме тому сьогодні на вулиці вийшло стільки людей. Ізраїльські інженери запропонували незвичайне рішення проблеми пробок та парковок, з якими знайомі жителі практично всіх мегаполісів. Винахідники сконструювали електромобіль, який складається. Всі подробиці розкаже Антон Годліб. Розробники незвичайної машини навіть не використовують слово «автомобіль». Що ж це за автівка, яку можна брати з собою в офіс, як велосипед? За термінологією інженерів, це «сіті-трансформер». Мій друг, який приїхав до Тель-Авіва, сказав, що знайти парковку для автомобіля тут просто неможливо. І нам спало на думку зробити машину, яка зможе складатися до розмірів мотоцикла. Це те, що потрібно жителю будь-якого мегаполіса. На міській вулиці цей диво-трансформер займає повноцінний ряд. Зовсім не так, як велосипед або мотоцикл. Але після зупинки він втягує у себе колеса, частину корпусу і може втиснутися туди, де стандартна машина не має жодного шансу припаркуватися. Для того ж Тель-Авіва ця якість безцінна. Це роботизована платформа, яку повністю контролює комп'ютер. Ми пропонуємо випускати їх у різних модифікаціях. Із багажниками без, для двох дорослих, для батьків з двома дітьми. За рік кілька десятків трансформерів вийдуть на тель-авівські вулиці у якості експерименту. Крім цього, машини планують зробити основою каршерінгу, коли можна буде брати її в оренду прямо на вулиці і там же залишати. Заряд батареї дозволяє проїхати мінімум 200 кілометрів. Для міста цього цілком вистачить. Той, хто хоч раз намагався знайти парковку у Тель-Авіві, відразу оцінить розробку ізраїльських інженерів. Відтепер не треба кружляти кварталами у пошуках місця або платити шалені гроші за парковку. Якщо ви не знайшли, де припаркуватися, можна скласти ваше авто та занести його на роботу або додому. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Чому передплатники найавторитетніших видань США не отримали свіжі випуски газет? Як оптична ілюзія призвела до скандалу з першою леді США? Та навіщо чотирилапі у карнавальних костюмах пробіглися вулицями Мадрида? Про це та інше далі в нашому огляді. Не встигла Індонезія отягнутися від руйнівного цунамі, як її спіткало чергове стихійне лихо. На Балі вночі прокинувся сумнозвісний вулкан Агунг. Рівень небезпеки на острові підвищили до 3-го за 4-бальною шкалою. Місцевих жителів і туристів закликали відмовитися від поїздок до сусідніх районів. Востаннє вогняна гора викидала лаву у червні, та наймасштабніше виверження сталося торік у грудні. 22 людини загинули через негоду на Філіппінах. Тропічний шторм Усман накрив північно-східне узбережжя країни. Сильні зливи спричинили численні повені та суви ґрунту. Свої домівки були змушені залишити щонайменше 5 тисяч місцевих жителів. З міркувань безпеки в регіоні призупинили судноплавство. Відтак у кількох портах заблоковано до 20 тисяч пасажирів. Випуск найбільших газет США порушено через кібератаку на друкарню в Лос-Анджелесі. Через комп'ютерний вірус до передплатників не потрапили, зокрема, свіжі видання газет Wall Street Journal, New York Times, Los Angeles Times і San Diego Union Tribune. Зараз фахівці докладають максимум зусиль, аби усунути проблему, та процеси досі не завершено. Палка красуня. Під час церемонії нагородження на конкурсі краси «Міс Африка» у переможниці зайнялася перука. Поки 24-річна уродженка Конго Доркас Касінде обіймалася з попередньою переможницею, на її перуку впали іскри від піротехнічних апаратів. Дівчина не одразу звернула увагу на полум'я в себе на голові. Її врятували ведуча церемонії та кілька людей, які стрибнули на сцену. Вони миттєво загасили вогонь і захід продовжився. Вийшла без штанів. Переглянувши відео, на якому зафіксовано момент виходу президентського подружжя з приватного літака, користувачі мережі подумали, що перша леді США забула надягнути штани. Усе через оптичну ілюзію. На перший погляд здається, що Меланія вийшла в короткому зеленому пальті з голими ногами. Згодом з'ясувалося, перша леді бралась у брюки тілесного кольору. Та через погане освітлення і яскраві прожектори вони злилися з кольором шкіри. Сотні собак та їхніх господарів узяли участь у традиційному марафоні «Сан-Перестре» у Мадриді. Так, власники домашніх улюбленців щороку заохочують людей гуманно ставитися до чотирихлапих, не кидати їх на вулиці та всиновлювати тварин із притулків. Цьогоріч у рамках благодійної ходи організатори влаштували й конкурс на найкращий костюм серед хвостатих та їхніх господарів. Відтак, у колоні можна було побачити собак у костюми Бетмена, у циліндрах та з метеликами.
Величезна хмара різнокольорового конфеті заповнила Таймс-сквер у Нью-Йорку. Та це не передчасне святкування Нового року, а лише тестування повітряної якості метафану. У новорічну ніч яскравих блискіток полетить у 10 разів більше, а саме 907 кілограмів. Запускатимуть конфетті з дахів будинків, які оточують площу. Вуличні святкування Нового року відбуваються на Таймс-сквер уже майже 115 років. Цьогоріч, 31 грудня, тут очікують щонайменше 1 мільйон гостей. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.